мы строили и строили, и наконец построили! Ура! Ну, майже так, у Києві відкрили міський дозвільний центр. Довго обирали приміщення, аби було достатньо місця, воно було автономне та можна було б створити в ньому справжній чиновничий рай. В хорошому розумінні. А те, що відшукати його на Дніпровській набережній не відразу вдасться, не проблема. Хто шукає, знайде. Добиратись сюди зручно, я знаю, тому що я в цьому будинку живу. І у нас поруч метрополітен, тут всі громадський транспорт і все є. Усе автоматизовано, комп'ютеризовано, а сама процедура зустрічі з чиновником суворо лімітована. Прив'язки тимчасової споруди. Значить, дивитеся, 98 номер. Оператор у вас 3711. Якщо ми прийдемо в зал очікування, там у нас є табло, і ви дивитесь, коли висвітиться ваш оцей номерок. На сьогоднішній день ми відходимо від людського фактору, на все контролює електронна система. Електронна система, якщо ви вибили чек, вас запросив адміністратор до себе до робочого столу. Якщо за 15 хвилин він не обслужив відповідного заявника, у відповідних осіб загорається сигнал про те, що йде затримка прийому документів по такому-то робочому місці. Сигнал сповістить начальство, що виникла позаштатна ситуація. Начальство прийде і все владнає, і буде клієнту щастя. Загалом ми будемо надавати 78 дозвільних процедур і 114 адміністративних послуг. Тобто більше 200 документів дозвільного характеру або адміністративних будуть надаватися саме в цьому центрі. А тепер увага! З 1 січня тут представники дозвільних органів лише надаватимуть консультації. Прийом та видачу документів робитимуть виключно державні адміністратори. Тобто заявник не спілкується з представником дозвільного органу. Він подав документи державному адміністратору. Державний адміністратор організовує всю процедуру, яку необхідно пройти від початку до кінця для отримання дозволу, і видає йому вже кінцевий результат. Навіщо так ускладнювати? Напевно, аби ще зменшити отой людський фактор. Тобто можливості вирішувати справи за Магарич вже не пройдуть. Між державним органом і бізнесменом проклали посередника. Кажуть, чесного і нехитрого.